У Слов'янському пологовому будинку замінять комунікації на всіх 4 поверхах. Про це стало відомо на черговому засіданні міськвиконкому. Спочатку реконструкція передбачала прокладку нових мереж лише у підвалі та на 4 поверсі. Але на це планується залучити ще 1,5 мільйона гривень. У нас в ході торгов, коли подавалась тендерна пропозиція, залишилось 1,5 мільйона економії. Для того, щоб їх освоїти, включити роботи, в першу чергу, які є по комунікаціям 3-го, 2-го і 1-го етажей, попросили медики. Поэтому те объем работ, которые мы по факту делали, уже сделаны, фирма выполняет сейчас. Но 1,5 миллиона государственных денег, которые, в принципе, сэкономлены на тендерных торгах, было бы неплохо их освоить. На засіданні визначили попередній перелік вулиць для поточного ремонту у 2019-2020 роках. Вирішувати остаточно, які вулиці ремонтувати вже в цьому році, буде сесія міської ради. Подрядчик говорить, да, хорошо, я готов сделать. Депутаты сразу набросали список из 20 улиц, ну где-то миллионов на 9, на 8. А подрядчики готовы сделать на 3. Вот теперь депутатам предстоит вычеркнуть из этого списка, там лях был плохой, вычеркивал, ставил очередные. Вот теперь им самостоятельно придется кого-то обидеть. Из 20 улиц оставить 4-5 и определиться, какие же в этом году все-таки мы делаем. Под общественный транспорт тенденция, либо нет, вот на их рассмотрение. Потому что в этом году как бы не успеют все 20 улиц, которые, в принципе, захотелись. Виконком затвердив мережу освітніх закладів міста. У цьому навчальному році вона залишиться незмінною. 21 школа, де навчаються 11306 учнів, 22 дитсадки, де налічуються 3385 вихованців, та 2 позашкільних заклади, які відвідують близько 3000 дітей. Середня наповненість класів 25,8 учнів, що перевищує показник середньої наповненості класів для міст обласного підпорядкування, який становить 25 учнів. Середній показник чисельності дітей у дошкільних закладах становить 114 на 100. Що перевищує нормативи, але разом з тим середній показник щоденного відвідування не перевищує нормативної численності. Наповнений зірус продовження дня 30 учнів, що є максимальним показником. За рахунок місцевого бюджету планується переобладнати систему відеоспостереження в міському парку культури та відпочинку. Відеокамери, які у свій час були встановлені за сприяння міжнародних партнерів, необхідно перевісити на нові опори, які були замінені в ході реконструкції.